Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олю Полякову у Гордона. Данилевич, Влад Дарвін, Гросу і трансгендери. Весілля Клопотенко та компенсація. Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Оля Полякова. Так, знову Полякова. Занадто багато її в наших випусках за останній тиждень, але так склалося. Отже, співачка дала інтерв'ю Гордону. Я вже поділився своєму телеграм-каналі, до речі, теж підписуйтесь, закрите посилання, закритий телеграм. Тільки ті, хто підпишуться, завжди матимуть доступ до ексклюзиву про наших зірочок. Отже, я поділився думками, що співачка дала це інтерв'ю в якості промоушену свого сольного концерту в Палаці Україна, який відбудеться 26 жовтня цього року. В мене дещо двоякі відчуття стосовно побаченого, як мінімум через висловлювання Олі в підтримку деяких зашкварних колег. Там я просто з відкритим ротом дивився і не міг зрозуміти, блін, навіщо ти взагалі про це говориш, тому що там, де імена зашкварних персонажів, там не чекай добра, от і все. Але, ну, співачка, мабуть, так вирішила. Що мені сподобалося в цьому інтерв'ю? Дуже гарно, дуже чітко. Скоріше за все, я думаю, питання попередньо затверджували. Це мої здогадки, не знаю, як воно було насправді. Тому що настільки делікатно, правильно Оля обіграла історію своєї творчої трансформації з веселої співачки в більш осмислену ліричну діву, як вона красиво пояснила, що вона слідує за своєю аудиторією, що її аудиторія змінилась. І сьогодні Оліна творчість – це відображення проблем її глядача. Тому тут просто бравісімо. Я вважаю, що команда Полякової відпрацювала на 5 з плюсом вищий пілотаж. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мені здалося, що Гордон майже все інтерв'ю був досить кам'яним, я не знаю, як це пояснити правильніше, ну, у нього майже не було емоцій. Чи то він був настільки зосереджений, чи то він був настільки не в гуморі, чи, можливо, не виспався, не знаю. Але він був набагато менше емпатичним та майже не проявляв своїх емоцій, чого не скажеш про Олю. І ось закинула Оля декілька важливих меседжів. Звичайно, що підтримку дітей, постраждалих від війни, які зараз перебувають на реабілітації в Турції. Оля давно займається цим проєктом. Я давно казав, що вона в цьому плані молодчинка. Мене зацікавив ще один момент, де вона підтримала ЛГБТК-спільноту, за що хочу виразити окрему вдячність, тому що це на часі, і кожне сказане слово Поляковою має свої сенси, і це відображає реальні проблеми спільноти. Давайте переглянемо, що сказала Оля Полякова про ЛГБТК-громадян. Є такі люди, і вони мають право жити, любити і говорити відкрито, хто вони є. Хочеться, і обирати того партнера, кого вони хочуть. Це дорослі люди, це дуже важливо. Тому що, знаєш, от деякі там, що ви захищаєте отих підпасів і підофілів? Хвилиночку. Вони, якщо вони зліплюють ці поняття, підофілія – це надруга над дитиною. А ЛГБТ-спільнота – це дорослі люди, які обирають собі партнера такого, як їм природа надиктувала. Тому я за те, щоб у людей був свободний вибір. Особливо зараз, коли ми з вами б'ємося над своєю свободою, над своєю свободою самоідентифікації, самовиразу, свободі слова, свободі бути собою, то цей пункт, він абсолютно сюди лягає, тому що ці люди
теж хочуть свободно бути тими, хто вони є. Олю, тут ти молодець, молодчинка, я тебе підтримую усіма руками за. Якщо ви запитаєте, чому вона не прокоментувала свій виступ на скандальному корпоративі, відповідь лежить назовні. Оля Полякова записувала це інтерв'ю з Гордоном ще задовго до того, як стався цей корпоратив. І вона вже дала повноцінну відповідь про свій виступ і виклала в своєму інстаграмі, про що ми говорили у вчорашньому випуску. Хто переглянув це інтерв'ю, давайте поспілкуємось, в кого які враження, а ми з вами переходимо до пана Данилевича, пам'ятаєте, телеведучого проєкту «Стосується кожного». Давайте переглянемо шматочок реклами, на яку я натрапив в Ютубі, що мене, м'яко кажучи, здивувало. Добрый день. Хотел бы сказать несколько слов о компании «Киевдомсервис», с которой мы сотрудничаем уже более 3 лет. Руководители этой компании являются экспертами телеканала «Интер» и неоднократно приходили к нам на площадку «Касается каждого», чтобы помочь нашим героям. Помочь не просто словами поддержки, но и помочь в первую очередь своим профессиональным опытом. И нам вместе удавалось решить, на первый взгляд, неразрешимые конфликтные ситуации, имущественные споры. И люди после таких бесед уходили домой довольными. Я знаю, что данная компания уже который год доказывает свое лидерство на рынке недвижимости, доказывает не просто словами, но и делами. Я и сам пользуюсь услугами этой компании, и вам рекомендую, потому что считаю, что иметь дело с профессионалами – это правильно. Мало того, що ця реклама російською мовою, я не зовсім розумію, на кого вона розрахована. Коли я зайшов на сайт організації «Київдомсервіс», експерти в недвіжимості, продвигаємо тільки перевірені квартири і комерчеську недвіжимість Києва. 13 лет на рынке недвижимости, более 1700 безопасных сделок. Якого дідька? Чому це російською? Це ж офіційний сайт. Зараз куди не зайди, спочатку українська мова, потім можна перекласти, вибрати англійську чи російську. В якій реальності живе ця компанія? В якій реальності живе Данилевич, що всі українізувалися? В публічному просторі так точно, майже всі. Один Данилевич гнет свою лінію. Просто позорисько. Давайте так. Особисто в мене після цього закралися сумніви, що саме відпрацьовує пан Данилевич. Яке у вас прийняття, коли ви бачите медійних людей, які транслюють інформацію російською, не звертаючи увагу на контекст, на важливість повістки дня? І чому для мене дикість ті люди, які не зрозуміли, чому важливо українізуватися? Давайте поспілкуємось. Я вважаю, що ця тема актуальна, важлива і досить болісна. Тож поділіться, будь ласка, вашими думками. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал по закритому посиланню. Нагадую ще раз. Там багато перчинки та ексклюзиву. Також є картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ви знаєте, я довго думав, кожного дня, випускаючи відео на цьому каналі, ми завжди в контексті подій, ми з вами висвітлюємо історії бійців, які потребують наших захисників, які потребують допомоги, які були поранені. Ми розповідаємо про важливі соціальні проблеми, долучаємося до зборів на потреби ЗСУ. Але сьогодні мені хочеться вас трішечки-трішечки відволікти, подарувати посмішки і в жартівливій, гумористичній формі відповісти усім хейтерам. Я дуже часто чую в свою адресу фразу «Плітки – це для бабок на лавці», «Ти не мужик» і так далі, і так далі, і так далі. Але за ці півтора роки нам вдалося вивести формат пліток абсолютно на інший, серйозний рівень. І в такий спосіб я хочу відповісти усім нелюбителям нашого контенту. Шукайте мене на OnlyFans. Акційні знижки на мої пухнасті ніжки. Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Я забув тобі сказати, що набридло вже чекати. Я забув тобі дзвонить, не хотів тебе я злить. Ну а зараз вже як є, біль сердечний не мене, підманув тебе підвів, знов поплакав і розвів. Переходьте за посиланнями, заходьте на мій канал, дивіться жінку по імені Петро, залишайте вподобайку, коментар для просування музичного відео, аби якомога більше людей змогли побачити цей шедевр та посміхнутися.
Трохи відволіклися, посміхнулися, а зараз пропоную повернутися до теми відбору складу нацжурі дитячого Євробачення 2023. В Дії можна проголосувати, нам пропонують фінку, підтримую, я вважаю, що молода виконавиця може влучно, доречно, делікатно підказувати діткам, учасникам дитячого нацвідбору і стати чудовою наставницею. Далі, Лаут теж може бути, Скайлер може бути, молода виконавиця, Олексій Бондаренко, гадки не маю, хто це, сорі, Влад Дарвін, я віддав свій голос за Влада Дарвіна, і всі, хто скаже, що це персонаж з минулого, він нічого не випускає, в нього немає хітів, почекайте, але він досить популярний, в професійних колах саунд-продюсер, і створив чимало музичних хітів, тому Влад Дарвін дуже доречний, на мій погляд, в контексті складу журі нацвідбору. Далі. Тоня Матвієнко, Мирослава Салій, Юрій Ткач, Олена Тополя. Олена Тополя – це Альоша. Якщо по Альоші в мене немає питань, Мирослава Салій, що тут забула, я не знаю. Тоня Матвієнко теж трішки не в контексті, хоча вона чудова вокалістка. І більше усіх мене дивує Юрій Ткач. А яким чином гуморист загубився серед претендентів зайняти крісло журі дитячого нацвідбору на Євробачення, на дитяче Євробачення. Ну, як? Будь ласка, поділіться, що відбувається, тому що я взагалі не розумію. Тому я вважаю, що в цій історії максимально доречним є Влад Дарвін, Фіїнка, Лаут та Скайлер. За кого ви проголосували або і за любки віддасте голос? Давайте поспілкуємось в коментарях. Як ти ставишся до трансгендерних людей? Аліна Гросу відповідає підписниці. Якщо ви маєте на увазі, як кажуть, нетрадиційної орієнтації, позитивно. У мене є друзі, знайомі, члени моєї команди. Це дуже творчі, креативні люди і, здається, в шоу-бізнесі дуже багато їх. А ще з ними кайфово дружити. І хлопця не уведуть, і над бідами в коханні поплачете разом. Усе б нічого. Аліно, супер те, що ти транслюєш на свою велику аудиторію лояльність та підтримку ЛГБТК-спільноти. Тут просто молодчинка, але мене насторожує дещо неосвіченість співачки. Якщо ти не розумієш різницю між трансгендерами та орієнтацією, ну хоча б зайди в Google, це 2 секунди часу. Тому що трансгендерність – це не про нетрадиційні стосунки. Ну Аліну, ну котику, ну зайчику. Вже висловлююсь, як одна відома кучерява, яка літає гола на ракеті. Ну котику. Ну я розумію, усі ми люди. Ну чому? Чому не звернути увагу? Чому не зайти в Google? Ну це 5 хвилин часу. От мені підписниця пише, я заходжу, починаю гуглити, цікавитись і дізнаюсь. І потім відповідаю. Або пишу, що я некомпетентна в цих запитаннях, в мене немає таких друзів, в мене немає трансгендерних колег, тому я нічого не можу сказати. Звичайно, це не кримінал, нічого в цьому страшного немає в такій відповіді Аліни. Але якщо ти зірка, маєш велику аудиторію, ти повинна хоча б трішки розбиратися і бути компетентною. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати в коментах. Євген Клопотенко зіграв весілля з фіналісткою нацвідбору 2023 Вікторією Ротко. Вікторія – солістка гурту «Oi Sound System». Також брала участь в «Голосі країни». Значить, Вікторія Клопотенко, і я думаю, о, ще одна парочка, зіркова пара, зіркова борода. Але потім ми дізналися, що там знімався якийсь гумористичний відос, пранк. Ніхто ні з ким не одружився. Питання часу, як Клопотенко вирішить розповісти про своє особисте. І якщо він, в принципі, наважиться. В будь-якому випадку хайпонули. На секунду ця новина заполонила чимало пабліків. Ну, що ж, будемо слідкувати за розвитком подій, що там в особистому у Клопотенка. Тому що шоколадне морозиво, таке смачне, таке чудове. На завершення буде непроста тема – крик душі. Але, будь ласка, подивіться, тому що це важливо. Крик душі, хочу записати відео стосовно того, що вже
минуло півроку, як нема мого чоловіка, і за ці півроку нічого я не змогла зробити, навіть отримати документи стосовно виключення з лав ЗСУ мого чоловіка. До сих пір, рівно півроку, я оббиваю пороги військкоматів. Соцпрацівник у військкомату каже, що документів мого чоловіка немає, а військова частина надсилає листи, що найближчим часом ці документи вони відправлять до військкомату. Але вибачайте, за що повинна жити жінка з маленькою донькою саме ці півроку? І безкінечно відвідувати ці військкомати, стояти у черзі, яка там просто нереальна, тому що загиблих зараз, на жаль, дуже багато. Коротше, вдова загиблого українського героя вже не може півроку оформити документи. Чиновники навмисно затягують час, аби не виплачувати компенсацію в розмірі 15 мільйонів гривень. А може, дорогі чинуші, потрібно затягнути пояси зі своїми корупційними апетитами? Будь ласка, чи є серед наших кошенят юристи, адвокати, правознавці? Напишіть, чи можна скласти якусь петицію? Як можна взагалі вплинути на це запитання? Якщо можливе створення якоїсь петиції, будь ласка, напишіть директ моєму інстаграму, давайте це зробимо. Тому що закривати очі на цю проблему не можна. Це принципово важливе питання. Якщо зможемо допомогти, допоможемо хоча б трішки вплинути на цей процес. Тому, будь ласочка, чи є компетентні глядачі в цьому напрямку, пишіть директ мого інстаграму, давайте щось робити. Тому що боляче дивитись і бачити подібне. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного дня на цьому каналі. Тож я не прощаюсь, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.